У регіональному центрі підтримки підприємництва представникам малого і середнього бізнесу безкоштовно надаватимуть інформацію та консультації, що необхідні для їхньої діяльності. Тим, хто бажає започаткувати власну справу, розповідатимуть про правила та умови ведення господарської діяльності, як вийти на нові ринки та як брати участь у проєктах і програмах міжнародно-технічної допомоги. В цьому центрі суб'єкти господарювання або особи, які хочуть започаткувати власну справу, зможуть отримати інформацію про те, як здійснити цю реєстрацію, як обрати форму оподаткування, як скласти фінансову звітність, як правильно її подати, в які терміни. Ми будемо роз'яснювати роз'яснення законодавства про дотримання законодавства про працю, також з питань ведення бухгалтерського обліку, як знайти закордонного партнера. Крім того, ми будемо інформувати про фінансово-кредитні та банківські продукти та послуги, які надають банківські установи області. Крім того, підприємці-початківці зможуть почерпнути досвід від колег, які вже багато років займаються бізнесом та знають усі тонкощі. Для цього центр уже уклав меморандум про співпрацю з органами виконавчої влади області, банками, бізнес-асоціаціями та успішними підприємцями краю. Середній малий бізнес є дуже великою дохідною частиною бюджету. Ми з радістю будемо використовувати польський досвід, інформаційні майданчики для початківців-бізнесменів, для саме малого бізнесу. Вони є надзвичайно важливі. Ми будемо з своєї сторони вже бізнесу, який має досвід, докладатися до роботи цих центрів в плані менторства, допомоги тим підприємцям, які хочуть отримати консультації. На створення центру на Тернопільщині польська сторона виділила 21 тисячу євро. Ми співпрацюємо з 7 областями і з містами. Ми співпрацюємо активно з 7 регіонами, значить, і в центрі України, зокрема, пішли далі на Черкащину, на Чернігів, Черкасина. Значить, хочу звернути увагу на наш досвід польський, але вперед за все, чому Тернопіль, тому що є близькість територіальна, є зв'язки історичного характеру. Так, хочемо сказати, що такі центри, вони мають дуже великий вплив на економічний розвиток, а також за сфери підприємства на території Польщі. Представники облдержадміністрації зауважують, що створення таких центрів на Тернопільщині дасть змогу не лише ефективніше розвиватися бізнесу, а й залучити більше інвесторів і зробити область інвестиційно привабливішою. Аналогічні центри планують відкрити в Кременецькому, Бережанському та Чортківському районах, а також створять мережі консультаційних пунктів для бізнесу в об'єднаних територіальних громадах. Ірина Терлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ.